8.30 в Україні. Продовжуємо з новинами. Я Анна Панова. Вітаю вас. Два десятки підозрюваних у січневих заворушеннях звільнили з-під арешту. Таке рішення оприлюднила Генпрокуратура. Мовляв, це черговий крок правоохоронців до мирного врегулювання конфлікту. Нині на волі, проте під підозрою іще 60 протестувальників. Народні ради поза законом. Суди скасували кількасот рішень самопроголошених народних рад у 6 регіонах. Про це заявили у Генпрокуратурі і попередили. На чиновників, які очолили ці ради і намагаються виконати їхні рішення, може чекати кримінальна відповідальність. Створення таких органів не допускається ні Конституцією, ні законами України. І несе загрозу конституційному ладу країни та територіальній цілісності України. Зафіксовано випадки, коли окремі посадовці, не усвідомлюючи відповідальності, продовжують умисно вчиняти активні дії, спрямовані на легалізацію вказаних незаконних рішень. Вказані дії є злочином, за який передбачена відповідальність статтею 365 частиною 1. І судом може бути призначено покарання за такий злочин у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Штефан Фюле побував у центральному госпіталі МВС. Єврокомісар навідався до правоохоронців, які постраждали у протистояннях на Грушевського. До цього візиту Штефан Фюле зустрівся з президентом Віктором Януковичем. Говорили про те, як просуваються переговори між владою та опозицією. Пошук виходу з кризи – головна мета візиту єврокомісара. За останні тижні він уже кілька разів бував у Києві. Сьогодні Фюле поїде з України. Арсенія Яценюка облили зеленкою. Це сталося у лікарні «Укрзалізниці», коли політик побував у Юлії Тимошенко. Двоє невідомих хлюпнули зеленкою в обличчя депутатів у холі клініки. Цього здалося мало, і вони спробували ще раз облити Яценюка і Турчинова вже на виході з будівлі. Одного з нападників міліція затримала. Він раніше судимий, сказали міліції. Тепер 32-річний харків'янин дає свідчення. Інший нападник втік. Через ці події політики відмовилися спілкуватися з журналістами. Сказали тільки, що під час зустрічі з Юлією Тимошенко, яка тривала 4 години, обговорили стратегію дій опозиції. Я дам прес-конференцію у місті Києві, трошки помиюся і обов'язково дам прес-конференцію. Дякую. Взагалі, обливання опозиціонерів зеленкою – справа звична для інтелектуальної столиці України – міста Харків. На початку минулого року хулігани декілька разів обливали зеленкою захисника Тимошенко Сергія Власенка прямо в суді. Потім це повторилося влітку під лікарнею «Укрзалізниці». Потрапляли під обстріл і інші політики. Торік у січні теж у суді зеленкою облили депутатів від «Батьківщини» Костянтина Бондарєва та Арсенія Авакова. І вже наприкінці 2013 року хулігани плеснули рідиною в обличчя Юрію Луценкові, коли той приїхав підтримати активістів Майдану в Харкові. У медальному заліку Олімпійських ігор в Сочі лідирує команда Німеччини. У її активі 6 золотих, 1 срібна та 1 бронзова нагороди. Друге місце зберегли канадці. У них на 2 золоті медалі менше. Слідом за збірною Канади – норвежці. Далі поки що без змін. Нідерланди на 4-му місці, США на 5-му, Швейцарія на 6-му. Господарі ігор із 2 золотими нагородами – 7-ми. Україна опустилася на 22-ге місце. Напередодні на Олімпіаді стартував довгоочікуваний чоловічий хокейний турнір. Ці змагання – одні з найбільш видовищних на іграх. Вдало в Сочі дебютувала Швейцарія, мінімально перегравши Латвію. У суперматчі олімпійських чемпіонів Швеція-Чехія кращими виявилися скандинави – 4-2. Сьогодні на лід вийдуть ще 2 пари. Господарі Олімпіади – збірна Росії зіграє зі Словенією, а збірна США проекзаменує команду Словаччини. Прокуратура Польщі оприлюднила попередні версії причин аварії на трасі Люблін-Варшава. За однією з них водій легковика намагався проскочити перед автобусом і не встиг. До цієї версії схиляються і місцеві жителі. Кажуть, ця ділянка на дорозі дуже небезпечна. Машини на магістралі мчать із шаленою швидкістю, тож виїхати на неї з другорядної дороги досить складно. З якою швидкістю їхав український водій, має встановити експертиза, а також дати відповідь, чи не були водії на підпитку. Перша версія – водій «Опеля», громадянин Польщі, виїхав з другорядної дороги і врізався у автобус. Але це лише одна з причин.
Поїзди Hyundai тимчасово зняли з маршрутів. Замість них курсуватимуть звичайні потяги. Електричка мають провести техогляд корейські фахівці. Втім, пасажирам, які вже придбали квитки на поїзди класу Intercity Plus, перейматися не варто. Їм компенсують різницю вартості проїзду або ж повернуть гроші. Для цього треба звернутися у каси вокзалів. Нагадаю, за два минулих роки поїзди Hyundai неодноразово ламалися та застрягали на залізничних коліях України. І взимку, і влітку. За різними підрахунками, 10 Hyundai вартістю понад 300 мільйонів доларів за весь час експлуатації в Україні ламалися понад 70 разів. Японський автогігант Toyota відкликає 2 мільйони автомобілів Prius. Це одна з найпопулярніших гібридних машин у світі. Розробники знайшли помилку у блоці управління двигуном. Це може призвести до втрати потужності або повної зупинки під час їзди. Утім, автовиробник заспокоює, якщо це і станеться, то не миттєво. І поки що не було зареєстровано жодної аварії. Та господарів гібридів просять якнайшвидше з'явитися у сервісний центр для оновлення системи. Королеві Великої Британії час готувати рятувальний човен. Повінь підбирається до її резиденції. Висока вода вже поблизу міста Віндзор. Від нього рукою подати до Віндзорського замку за міською резиденцією англійської королеви. Частина парку біля підніжжя вершини, на якій розташована будівля, вже затоплена. Працівники замку намагаються зупинити воду і будують укріплення з мішків із піском. Наразі під загрозою затоплення в Об'єднаному Королівстві тисячі будинків. Вода дісталася і лондонського міжнародного аеропорту Гітроу. Проте адміністрація заявила, роботі литовища нічого не загрожує. Готова до повені і столиця, стверджує мер Лондона. І далі про найдорожчі помешкання зірок дізнавайтеся разом із Ганною Гомонай. Далі в ефірі програма «Ранок». Аню, я тебе вітаю.